Тральщик Черкаси повернуть на батьківщину, де він увійде до складу військово-морських сил. Нині корабель готують до переходу із Криму. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль, передає Інтерфакс Україна. Такі домовленості досягнуті на найвищому політичному рівні, пояснив він. Разом із тральщиком Черкаси до переходу готують також кораблі Славутич, Тернопіль і Чернігів. Нагадаю, тральщик Черкаси мужньо протистояв окупантам на озері Донузлав, що у Криму, і до останнього над ним майорів синьо-жовтий стяг.